Добрий день. Ми сьогодні знаходимося у селі Красне Тячівського району Закарпатської області. Дуже цікаве село, цікаву історію. Ми дещо розповідали вам були про Красну. Ну, а тепер ми сьогодні завітали до дуже цікавої людини, жінки. І дізнаємося з історії її родини і з цікавим таким сюжетом. Я думаю, що вам буде цікаво. Вас запрошую сюди на презентацію нового фільму. Добрий день. Я радий, що ви согласилися сьогодні на нашу зустріч, що ми можемо з вами поспілкувати. Я хочу вас познайомити із автором тут робіт, тут цілий музей. Це жінка Стоїма Марія Юрівна, яка все своє життя вишиває. Це її всі роботи. Ми зараз поспілкуємося, як вона до цього прийшла, про історію вашої сім'ї. Дещо ми дізнаємося такого цікавого, того, що це дуже цікава тема. Гуцульська вишивка і українська вишивка. Це віками йшов цей процес, передавалося із рук в руки технологія виготовлення і картини вишиті, і тут і костюми, і національні рубашки, дитячі, і рушники, що ми лише тут не бачимо. Я би хотів, аби ми детально попрацювали, і наші слухачі могли дізнатися багато цікавого. Я дуже радий, що ми з вами це поспілкуємо. Добре. Запрошуєте нас? Запрошую вас, сідайте. Добре, дякую. Марія Юрівна дивиться, що я різні теми, різні напрями. І я коли дізнався, що така у нас у нашому краї сиді красна жінка така, як ви, я вас знаю давніше, як у лісгоспі працювали, я десь вас і підвозив. Але я не знав, що у вас така цікава виставка, і ви і продаєте, я так розумію, свої роботи чи ні. Чи ви дарите і ви працюєте, я так розумію, для душі. Тому що історія української, особливо гуцульської вишивки, дуже цікава, вона йде століттями. Тут різні перепліталися історія різних груп, течій, національностей, багато вихідців було. Коли розпалася Запорізька Січ, сюди переходили і тут селилися багато із нижніх сіл із Угорщини, тікали від кріпаків, від кріпацтва сюди в гори, тут селилися в таких селах, як Красна, Лопухово. Це традиційно, можемо казати, що Красна Гуцульська, Гуцульщина теж частина. Так все склало, що тут проживали війнолюбиві люди. І ми у вишивці нашого краю, я побував багато видів таких виставок на Івано-Франківщині, Рахівщина, а от то, що у нас зараз, ви дійсно продовжуєте традиції і історію нашого краю. І я вам дуже хотів поцікавитися про взагалі по історії вашої родини, дізнатися багато цікаво з вас. Марія Юрівна, ви народилися у Красне? Я се народила у Дубовому. У Дубовому. Я се віддала у Красне. Коротше, прийшла сюди. Давно у Дубовому теж були традиції, не лише у Красне. Там ходили на вечорниці, і от дітей від малих. Я ходила з дівчатами майвеликими, що хотіла се навчити, і то все ми се вчили на вечорницях. Коротше, а де це проводили вечір? Там вже не було збиралися, ні клубу, нічого. Ні, вдома в хаті се збирали, і коротше, там у мене двоюрідна сестра була старша, і я до неї ходила вчитися крючком в'язати. То була там хто що робив, хто пряв, хто скуп вовну. Коротше, то много там було роботи. А скільки? А і хлопці ходили, і хлопці. І скільки було таких людей на вечір? По 10-12. 10-12. Ну, да. Там на вечерницях дізналися багато такого техніку, да. І прясти. Знаю я і прясти, і понині я в'яжу свитери, трічки, вовну маю, і пряду, можу вам показати, але довга історія. Коротше, ну, треба, може, ще ви покажете нам аж.
вручну я пряду, не на машинці, хоч я маю машинку, але я пряду все вручну. Дуже много нав'язала синовим, внукам, коротше, і крючком нав'язала собі з молодості, таке, що вже мені тепер мале. Тож довго треба показувати, витягати з коробки. А це все, що тобі рішення викладено, то все. Ну, ми детально пройдемося по ваших роботах, і ви дещо таке цікавого з перших робіт, і інші такі цікаві речі ви зараз розповісте. А мене цікавить, яка, хто ваші були батьки? Лісоруби чи ваш? Ні, мій батько не був лісорубом, він робив на МТУЗ. На Узкополіці? На Узкополіці, на Узкополіці. Їздив вверх туди у Плеська. Уверх, і Плеська, Турбат, на мотовозі довозив. А мама була вдома, а потім вже робила в технікумі на вахті. Вже у останні роки, як ми вже виросли великими. І я робила на заводі 30 років стажу, і з 75 по 2000, доки все не розпав завод. Яка ваша професія була? Я вже вишивала теж професію. Спершу я після ПТУ кончила, була фрезеровщик, потім пішла в бабський технікум, я технік-технолог працювала. Як завод це розпав, я пішла на лісгосп. Ви завдання яке мали на заводі? Ваша перевіряти перевірка? Деталі на магнітному контролі. Ті, що йшли на самоліта, їх треба було намагнітити, класти у такий раствор, і трещина осідала. Де трещина, там усідав порошок такий чорний. І тоді вже то забраковувалося, mm-hmm. та деталь, браковувати не може було. То такий цікавий період, 70-ті роки, 80-ті, 5 тисяч чоловік на заводі робило. Ви вже в той час вишивали, займалися вишивкою, попри роботу. Вишивала, і попри роботу, усяко було. У вас і в декреті я була. І скільки у вас дітей? У мене двоє дітей, Юр і Мирослав, і я, коротше, в декреті була, вишивала дуже много. Вишивали і тоді. Такий. А як ви в Красну попали? Ну, та я на заводі зі своїм чоловіком познайомилася, ми се поженили і все. Я прийшла в Красну у 77-му році. І так прожили ви тут у Красну. Ви вже можете казати, що ваші діти красняни. Красняни і внуки красняни, хоч не вістка з усього, але красняни вже. А ми раді. Дивіться, що... от як ви кажете, що прийшли сте до вишиванок, все на тих вечорницях. А як тот процес? До скільки там світла не було, чи вже в той час, коли вечорниці вже були світло? Там були лампи були на солярці. Ну, дивіться, у вас зір такий збережений. При лампі можна було зберегти зір? Так, да, да. Можна було. Ні, то, як вам казати, то видно від природи. Тому няню гену до кінця нема очка. То ген. А от перва, моя сестра, коротше, носила очка, не дуже виділа. Марія Юрівна, а найбільше... От ви знаєте, що коли вишиваєш, зір все не пропадає, розвивається. Ні, розвивається. Ясно, рук ходить. То, коли в інтернеті сидиш, то одно прицілиться щось. В інтернеті ні, в інтернеті все портить. То треба рахувати кожен хрестик. Давайте так розділимо. Які ви, якими методами є? Я так знаю, моя мама теж любила вишивати. Гладдю є. В хрестиком більше. І хрестику, і ні, бісером я лише онде костюм вишивала. Я не люблю бісер. Бісером я не вишиваю. Я вишиваю все гладь, щотна гладь. Все така цікава робота. Давайте, ну, почаємо, чекайте, що. Чому ви зараз, Марія Юрівна, взяли цю рубашку? Що ви нам хочете показати? Бо це дуже дрібна вишивка, і вона дуже цікава. Це послідна моя робота. Коротше, задна моя робота. Тепер я якраз її душила недавно. А чим воно відрізняється від інших вишивок? Дуже... У нас під стародавну, вона все зібрана вручну. Це все вручну? То все вручну зібрано. Це полтавський черечок зібрано, видите? Цірки зроблені. То все вручну зібрано. Навіть ту обметку зроблено вручну. Це я, коротше, собі шила плаття, і ця чоловіча сорочка тепер мене надихнула. Дуже багато в Тернопільській показують, вишивка, борщівська. Що борщівські вишиванки вони копірують із стародавних. А я почала свою вишивку із тої старої, мене надихнула старої вишиванка. Бачите, 100 років. Свої вишиванці 100 років.
І це вам подарок прийшла? Це мені від старої прийшла, це вже мені зовіця передала. Вона, коротше, в зовіці була, вона вже мені передала. Каже, ти маєш талант до того, ти що, я скопірувала собі плаття із цієї вишиванки. Угу. І таку саму чоловічу скопірувала. Видите, ту які морщинки, ту яка робота. Це теж все вручну зроблено. Навіть ця не є так і зроблена вручну, не зобрана на машинці, що та ця давна. Ну тут дуже багато, всі морщинки дуже багаті, видите? Складки такі. Я, а я собі зробила теж. І я ще одну зробила чоловічу. Це узор, весь знято із старої. Дуже цікаво, це важка робота, бо це дуже така мелка робота. Ну то все ще є, знати, розбирати, і все подивитися, і зробити. А як це і ця частина жіночого одягу називається? А цей кептар дали мені на реставрацію, він теж 100-годовий. Я його пошила, склала, але ще не доробила, бо ще всередину треба зробити знову, і шкурка набубила. І подошивати, де муль поїла. Вона вже складена, бо воно все було таке подерте. А в верхній у вас жіночі платки оці. Це наша традиційна теж, угу. Красної. Я такі. Традиційна, а в мене ще ціла колекція платку. Добре, що тому. А це оці спідниці? Це спідниця теж. А чому давня? Така мелка давня? То давна, такі давно робили у нас у Красну і носили. І тканка давна, видите? Це ручна робота, тканка. Ручна, так, йо. Також ручна робота. Ручна робота теж. І все все почало в мене. Я вже, а все, що у вас все вже я робила на свій вкус. Це ви, я робила... ви так, як сама... у своїй ідеї. Дизайнер. Дизайнер. Я сама собі дизайнер. Ви не купіруєте з якихось вишивок, а ви самі собі придумуєте. Тут теж дивіться, кулько тої роботи. Тут крючком обв'язано, тут пришиті бісеринка, тут гладі вишито. Видите, край все. Все я все крючком обв'язувала. А все гладі вишито. І скільки треба, це? Аби таке плаття, скільки повністю все? Ну, це не плаття, це костюм тілий. Це, коротше, і вишивка, то і дробіцька. Також дуже дрібна. Це треба сидіти, я думаю, за, може рік. Під мікроскоп. Я вас вітаю на вас ще таку дрібну вишивку. Все дійсно треба зір добрий мати. А далі я мала... А давайте вже раз поговоримо. Оце моя мама. Це заткало раз матерію? Ні. Це на канві вишит. Це канва? Це канва, все вишито на канві. І це чорне вишите? Звісно, поле я зашивала. А як давно коври вишивали? Ага, я знаю, бо мама теж вишивала. Ну, як давно коври. Чорна канва була така, як мішковина. І на цьому я вишила. І це вишила. Все, і ці, як це, ройте по нашому. Я придумала, ройте придумала. Но... Ой, внизу все вижу, така вишивка на канві. То костюм? То костюм, то все, є юбка там. Коротше, я підобрала узор, аби було схоже на сесі. А це вже вижу, це вже не наша традиційна, це українська. А чому не наша? Тому, ну, наша. Я... Наша, та наша гладь традиційна. Традиційна? Звісно, так хрестиком почали пізніше вишивати. В Європу занесли жиди, з милом картинки продавали. Було, а що наше таке було? Я думав, що лише така. Та ні, ви що, та де? Та у нас вір 200 тих є узору, вишивка, розумієте? То дивіться, кулько ту лише на одній сорочці. Дуже красиво. А це зубцювання, дивіться, зубцювання. А це теж моя ідея, це крючком я в'язала вставки. І на канві вишивала от такий узор, а це крючком в'язані. Ну це дуже важка робота, теж і крючком, це все зшити. А то вручну все зшито, то не на машинці, то я все вручну зшивала. Знаєте, то брала на дотелі. Не видно ніякого шва, це все набрати. Це лише бурій зшито вже, а це все вручну. Так, да, дуже красиво. А тут маємо що? Оце що за вишивка? То все моє вишито костюми, такі, що я вдіваю до церкви. Ви навіть ходите до церкви національного? Я ходжу, в мене ще плаття зараз, подивіться наверху, скільки плаття є. Сись теж недавно костюм я вишила, пройшлий рік, по-моєму, сись костюм я вишила. Уже сини. Продовжуючи тему сім'ї, ваших дітей, а хто, чи є у вас продовжувачі з ваших дітей? У мене є два сини, але я думала, що внучку... Причиню Дашку, Даринку, но
Ні. Тяжка робота для тяжка неї. Тяжка для неї робота, то треба мати, видно, все-таки ще й талант від Бога. А ось ця мала, мала така цікава, мала, коли прийде, я вишиваю, вона всі з мішочка, клубочка повитягає і розмотує, розмотує, далі має вершок, далі опять змотає, змотає, не лінується, сто раз їх складе, розмече і звиває. Що може, може, ну вона лише 4 роки ще має. Ну вона розуміє, що, а, бабо, ой, кає здолу, ти там? Що я говорю, вишиваю. А ще мені цікаво, дуже вас, Марія Юрна, звідати, моя мама ще копкала. Таку мала туди про через іглу, ви десь таке не пробувала. Не пробувала. Обруч. Давно а я, навіть пристрігалася. Давно я просто копкала. От дівку я копкала в дубу. Ну, давно, да, дивіться, ви мені напомнили, нагадали, бо я іще й то заробила. А десь це не тками пристрігалися. І коротше, то така була цікава ігла. Я хотіла, виписала з інтернету, майтовстата, думала, що буде получиться, як на тих простинях ми узори копкали, не получається. Не получається, це спеціально якась має велика, та так от як великі сім'ячі шви, то це називає петельки, розумієте, з тої сторони. А то тоненька була. Десь у цій лізовиці давно казала, що було. Тоненька туди се продівала, воно прочинялося і так. І то чисто на простому полотні, на простинях вони давно копкали всі. Даже, то я знала копкати, але то у мене все не прийняло, бо ігли. Да, дивіться, що то і так само і невелик, і були копкані і так далі. Я не за то кажу. Я взагалі. То ми рідко це десь використовувало жінками, ну, але я думаю, що все-таки ваші внуки хтось це все збереже, бо ви теж не вічні, якщо ви створите тут музей, головне, аби в них було тому, щоб цінували, оце, любили, хоча б ціну того мали. Бо я десь було таке, збирав старовинні такі речі, я десь з бабкою говорю, а син каже, а стоє, коли типа, мама помре, та я вам пак дам чорушник. Я тут приходжу, розумієте, дивлюся, хату спалили там, стуці якийсь один столиць під забором, все попалили, я кажу, так як то? Та ми забули і так далі, і то старовинне, яке мало все ціну, спалили. Вони взяли, спалили і так далі. Для них то і цінності, для ту цінність треба виховувати і вчити своїх дітей, внуків і так далі, берегти того, що кожна оця робота, вона займала свій час, недосипання, прагнення щось все удосконалитися, показати щось, дійсно, до вас це може щось і подивити. Добре, погодиш. Марія Юріївна, дивіться, будьте добрі. Оці вишивки, ви кажете, що ці костюми ви навіть берете до церкви, що сте вишивали, йдете до церкви. У нас є таке ще в нашому селі в Брусторах, я таке не видів би хтось у національному. Для наших людей, у більшості, от на Гуцульщині, то дуже традиційно, що жінка одягнеться, чоловік піде до церкви, навіть весілля проводять і одягають національні костюми. А ви практикуєте, а чи ще крім вас хтось підтримує вас і бере вишиванку до церкви? Беруть, у нас беруть. Беруть у вас? Беруть. А у нас, на жаль, не беруть. І це приклад беруть того. Ну, поясніть, там дуже красиво це. Угу. А ця робота, Марія? Дівчата беруть. Коротше, молоді, особливо молоді люблять брати. Бо старі не дуже беруть, а молоді, молодіж уже тепер современна теж купують вишиванки готові. Ну, які? Машинку вишивані. Бо такі дорого стоять, такі не куплять. Наприклад, я ісу зробила під давнину із мошу. Я бачу, що тоже, того дуже. Тож це наш закарпатський, іменно Тячівський район, цей узор. Іменно. Оце, а це обшим Краснянське. Це Краснянське. Це Краснянське. Цікаво. На це Тячівський. І це теж закарпатський цей узор. Видите? Ну, а це вже современна. Коротко. Сучасна. Ви це все, ви самі це придумуєте. Це малюні вишита чорний льон. Це ви тоже самі придумуєте, так ви казали, видите, що рукава вишиті хрестиком на канві, а сам льон той не видно, бо то видно просвітлює, чи видите? Тут такі всякі цірки вишиті чорним по чорному. А чи було у вас таке, що десь у вас просили костюми для весілля?
десь є. Було хоч одне вкрасти весілля національного костюму, що то в нас ще не заведено. Та Рахівщина... Молоді не брали, а старі брали. Старі брали. Старі що брали одягатися. Угу. Ми брали дюлоги, коротше, братися, коли женився син, нас собрав, та вони усі се одягали в ушиване. Та й вони взяли теж. Так, поки беруть. Що у нас... Беруть. Я знаю, коли перший раз я проводив День села в Лопуховому, то я і ще два, бувший мірявець, голова із Руського поля Натянов і Щумальова, і вони лише на першого дня села, лише три чоловіка наділи на цілий день села у національній осі гуцулка наш. А далі на другий рік вже було коло 10-15, а далі було коло 30 чоловік. І то так все розвивало. Ви знаєте історію, що не розрішали при Совєтському Союзі вдіватися українцям у вишиванки. То лише зберіг давні, та теж стояла, Бог знає, де давна. Не... При тих роках давні. Такі часи були. А потім вже передалася, коротше, з рук у руку, стара дала совєтці, а зовіця передала нам мені. Добре, а тепер давайте нам свої, ваші роботи дуже красиві по рушниках. А починалося дуже много із рушнику, бо все... Треба новий рушник вишити, не такий, як у той, не такий, як той, новий вишити на Великдень, на Пасху. То було саме перше рушники вишивати. Ну, так, які традиційні. Це, покажіть, котрий на кошик це на Великдень. Це всі великі, довгі, це свадібні. А це свадібні. От такий, все кос. Тут написано, Христос воскресує. От тут теж Христос воскрес, видно. Нас їх не видно, бо тут... іменно гуцульський узор, це теж на кошик був. Отакої моя мама любила з тим сидіти і такі рушники ветка виробляти. А ці картини, це теж ваша робота? Звісно. А як не моя? Ти... Ну я звідси. Я, знаєте, много, як тут казав, усю знаю роботу робити. Починаючи п'ясти, плести, в'язати крючком, вишивати картини, вишивати рушники. А на конеці ще й кептарімся навчила робити. А, Марія Юріївна, дитячі, що вас, дивіться. Ви такі красиві костюмчики придумуєте самі, самостійно, і ну, я б дуже десь себе відповів. Коротше, це Меланіка тепер достала прошлий рік вишити костюм, вона у нас сама маленька, 4 рочки має. І такий кептарик, видите? Дуже цікавий. Кептарик, дуже, видите, з вовну кептарик, я її шила. А це? А це були перші внуці. Коротше, Даша носила, починала си, дали то, Даша вже велика. Тепер вже я їй подарила вишиту вишиванку і Мішові, йому, і Юрові, і Славці. Коротше, всі вони мають свої, кожен має своє. Ви під різні періоди, я так розумію, різні вишивки. Саме більше у вас колекція рушників, я так розумію, що ви десь і комусь дарили. Я подарила дуже много і рушнику, я вже і вишиванок подарила много. Я пороздарювала, коротше, братові у Руське поле, невісті вишила, то як і Володя має від мене вишиванку, коротше, много я пороздарювала. А це вже що тут, оце детально розкажіть нам, як оце технологія, це із ягнячої. Шкіри. З ягнячої шкіри. І мене ніхто не вчив. Я вам кажу, що мене надихнув на цю роботу Михайло Вінтонюк. Він з Франківська. Він з Франківська. І він реставрує і робить. Ну, він це вчив там, це старі кушнірі. Жінка з матір'ю з чоловіком робили. А він попав до тої косити, що і та його навчила. Так, по-стародавньому, як треба було робити. Але мене ніхто не вчив. Я маю свою... я, вас таке. Я маю свою технологію. Я маю свою технологію. Я так не собираю, як він, бо... Це перший раз треба шкіру обробити до спеціаліста, а далі вже з нею робити вишивки і так далі. А все на шкірі вишито. Ну це дуже важко, я так думаю. Це коротше, тоненька шкірка. Видите? Вона все нашиває на то. Бо з цієї сторони вовна. Вся гладка, він спеціально мені варбує так, Юра. Mm-hmm. Я його прошу, що шерсть зняти, я би була тоненька, і я на тому вишиваю. Все на канві вишито, все теж на шкурці вишито, а все крючком в'язано, квіточка. Та все тут у вас? То мій чоловік і мої діти. Юра і Мирослав, малі. А це всі маленькі картинки? Тож ваша робота? Ну, то все моя робота. Ви знаєте, що я не купую, коли я все вишиваю.
коридори йдемо ще з. А вам ніхто не дарив? Чи ви всі десь дарите? А вам хтось подарив хоч одну роботу? Добре. Що, будьте в коридорі ще. Ми ще не показали нашим ціновувачам народної творчості платки. У вас така унікальна колекція. Розкажіть, будьте добрі про цю колекцію. Звідки у вас з'явилися такі красиві жіночі хустки? Звідки у вас це? Є у вас, вижу, і румунські? Йо, то румунська. Це румунський платок. Це, коротше, подарила мені цимбурка із Москви, і цей Аня. Так, цей подарили мені на 60 років родня, зовиці мої, коротше, подарили цей. Оксанка мені з Москви винесла, передала, коротше, це чоловік купив мені теж на день народження цей. То теж Оксанка, то брат із Москви, це теж брат. А тут оце? Це українська, ці дві українські, це теж Оксанка. Це з Москви. А це? А то українське теж, я забула. Коротше, колекція велика, не є міста, ти всі її розкласти. У вас ще більше є, щоб я на що подивитися. Ну, так, це українські три. Це український, а сільський 100%. Унікальна жінка. Унікальна жінка, яка змогла всього це зберегти, не лише ви збирали, але й зберегли і донесли до нашого часу, тому що це рідкість. І я думаю, що все рано чи пізно воно буде дуже цікаве для туристів, якщо в цей регіон прийде турист. Дуже красива колекція і платків. Платки і усім костюмам, так що я можу вбрати 10-12 дівчат. Костюми і це... завити їх, що? Ми десь попробуємо. Можливо. І на подіум. І на подіум. Виставимо, да. Все, дякуємо. Марія Юрівна, дивіться, що я хочу казати. А це ви самі придумали всі натюрморти, там такі, чи десь ви купували готові? Ні, я то беру з журналу, готовий журнал. Натюрморт. Угу. То я беру зараз собі готовий. То в мене один раз був таке вдохновення. І тут у вас картини такі. На картину. А то треба ще мати вдохновення, ви знаєте, то не так просто вишивати. Та я все розумію, якщо не любити таку роботу, то воно практично не буде. А розкажіть нам, будьте добрі, оце вузькі всі чоловічі рубашки. То всі чоловічі. Дитячі, чоловічі. Це я внукам шила от малого. Ми велику. У мене внуці так ходять в школу і кожен раз. Он сам ся дуже вишивка, ця красива така. Ну, пші цікаві всі, ну це така різнобарна. Це така. Наша краснянська. Я старої перешила цей вузол. От такі я пам'ятаю. Но. Такі. Це старої невістки Іванової, батько, мав таку, я перешила цей узор. Це сільські вишивки. Це іменно наша краснянська, це ні, це теперішні. Ну, ви знаєте, я навіть у журналах десь не бачив такі роботи, такі красиві вишивки, де от натхнення берете. О, тут такі картини красиві, тут навіть у вас є, є у вас ручна прялка, приділка. Нужна. Нужна, то є. Нужна, ручний кужель. Кужель таке, я знаю, таке, що... Кужель є в кочерці. Я десь пробував теж давно. Ну, а ці оце, наприклад, то також ви... То все вишите, коротше, дідо мені рамки робив, то чи він давно на такий ремонт, та всі такі прості рамки, все він робив. Тепер вже не хоче. А це чия церква? То перешита просто з узора, із книжки. Я думаю, може брусторська упаковка. Марія Юрійовна, у вас такі цікаві роботи, а звідки це у вас? То я теж крючком в'яжу, сумочки такі. Показуйте, поберіть у руки, це все. То крючком, то теж вдохновення треба мати, коли на мене надходить щось нове, цікаве, я хочу робити. Це, хто за вишивками займає, треба дуже терпіння мати. Це спеціально до костюма того. У коляду, бо я у церковну коляду своїх дівчат убираю в цей костюм. І у мене є натхнення робити для того. Розумієте?
А все води скупували, чи це можеш ти ще десь? Це я все роблю, вручну. Це теж вручну, а це ви самі крючком роблять? Такі є і кофти. Звісно, то крючком в'язано. А тут на релігійну тему є картина. А ну, звідки ви такі? Не дуже видно. І ми дамо, то камера файно показує. А у вас тут багато таких тарілок ви скуповуєте, напевно, таке. Ви вже це перетворили це на музейну кімнату. А чоловік ви це любиться? Не дуже залюбить, бо каже, що тут лише своє мене точка. Ви зараз займете всього тут музей. Ну, чуєте, тарілка кожна є із Чехословакії. Я була, дві привезла. І тут дуже гарні. Правильно, кілька в мене література є. А там бібліотечка теж з вишивку зв'язана? Дуже много з вишивку зв'язано. Дуже много. Це у Володі много тарілок, у Володя на то гроші тратить. А в мене я так лиш любитель, чуть-чуть, знаєте, на тарілку. А це різдвяна картина. Це як красиво тут. Там розріздвоє. І вечорами отак сідаєте собі. І шнипаю до 10, до 11. Шнипаєтесь, як один то? Один раз було вдохновення, пальта я собі повишивала. Пальта. Які пальта. Красиві речі. Да, вас, ваші, треба десь виїзні виставки. Та я ходила на виставку, після цього, я думаю, що дехто поцікавиться вашими роботами і до вас будуть приїжджати туристи. І будуть це милувати ваші роботи, бо у вас дуже цікаві роботи. Навіть ці пальта, це дуже... Це у мене є старовинного, але я то не показую, де повний шкаф стоїть, аж я відкрию десь колись музей. Каже, буде Марія Юрина, що вона хоче відкрити тут хату, таку має вверху, і там хоче відкрити музей. Най Бог вам допомагає у тому, аби ваші мрії здійснилися. А ще б має добре коло вулиці відкрити, ну все фінанси треба. Ну, можливо, якісь меценати, якісь спонсори поможуть вам того, що якісь або десь би потрібно таку якусь стародавну якусь хату таку, то взагалі було для краси, для нашого регіону було би унікальним. І я думаю, що люди потягнуться, війна все закінчить і будуть їздити туристи. Можливо, цей регіон стане туристичним і до вас будуть заїжджати. Ми вкажемо, де адреса, Красний, початку Красної, і будуть це милувати вашими роботами. Що вам хочу, Марія Юрівна, що я дуже радий, що я сьогодні дійсно попав до вас і побачив такі стільки багато цікавих робіт. Роботи дійсно унікальні, з ними треба було дуже багато, я думаю, свого часу. Віддали сте більше, може, як сім'ї. Бо... Усе життя я таке роблю, тому все займаю. Бувають перериви, що щось мало, ну, якісь проблеми, то я не вишиваю. Ну, коли є вдохновення, то я то так люблю. Коротше, ну, усе має люблю на світі вишивати. То треба любити, дійсно. То треба мати таланту, аби любити і хотіти ще се навчити, ще нового, ще нового, ще нового. А дивіться, що в Горянка і Дубове, це високогірний регіон, Красна, Німецька мокра, Ущорна, це верхній регіон. Ви знаєте, я десь таку все приказку, бо все дороги були погані в цьому регіону. А десь таке давно розказували, що коли йшов вже Ісус Христос усюди після того землю створив, та йшов після того подивитися, де як люди живуть, та й де хто як живе. Ну, та йшов туди, доки з Ужгорода, сюди, пішов вже на Тячівщину, туди, на цей регіон. І ну, дорога далека, він дійшов до Дубового, пішов за поворот на Красну, а там питає, каже, а там що? А там, кажуть, то проводники ті, кажуть, а там Красна, Ущорна, Руська мокра, там Лопухово, Брустури, Лопухово, Брустури. А він каже, махну руку, та каже, я в другий раз буду тут. І так нас махнули, і все у нас така, розумієте. І дорога була, ми, ну, дав Бог, що дороги це зробили, більш-менш у нашому регіоні краще дороги, ніж унизу. І ми то раді. Що б ви хотіли під кінець нашої зустрічі? От у вас багато друзів є,
куми є односельців, щоб ви хотіли побажати у такий важкий час і побажати своїм... Усім миру, я би хотіла, головне нам усім миру. Миру, миру, миру. От тоді, як буде кончитися війна, та й буде, може щось заробити. Може буде, може буде. Аж будуть хотіти молодіжся, аж би не забити нашу старовину. Бо тепер не дуже хочуть. Так не хочуть робити. Не знаю, хаба дуже якась є талановита дівчинка, аби то робити. Я би дуже хотіла навчити. Вірите, я вірю, що я... Я би, мені сьогодні, що вам би треба якісь взагалі десь... Центр вишивки, яку Тернополяни роблять. Тернополяни, і тут організувати. Мають школу. Да, і вчити цю молодь. Я думаю, що багато було послідовників дівчат. Ви знаєте багато різних вишивок, і це було цікаво. І далі зацікавили б сте багатьох. То що ви старші люди, а ми маємо зберігати наші традиції, культурні цінності, нашу гуцульську культуру. Того, що вона завмирає, а без минулого не буває майбутнього. Якщо ми це забудемо, а десь я зустрічаюся із різними людьми, і старожилами, і вони всі кажуть, що недавно я знімав про Гудака, він казав, що можливо, може й не збережемо музику ту на народні традиції, але я думаю, що це відео подивляться і є над чим працювати, є від кого щось навчити і є що показати. Я дуже радий, що такі, як ви, люди є і можуть, я думаю, показати всім нам, як треба у вільний час, не просто дивитися в телевізор, в інтернет, а брати рушник, брати тому, вишивати. Я телевізор все не дивлю ніколи, у мене стогудно стоїть так лише. От, я все не дивлю. І... Я можу слухати щось на телефоні, включити і так. Я вам, Марія Юрна, хочу побажати вам щастя, здоров'я, Божої благодаті, любві, поваги від онуків, аби ви далі це розвивали, аби ви радували слідуючими роботами нас усіх. І показали, не дивлячися на труднощі, фінансові, бо це треба ще і нитки купити, і матерію, і тому треба. Терпіння треба мати, що все-таки ваша праця даром не пропаде, а в майбутньому знайдуться продовжувачі з вашої родини, це все збережуть, чи в формі музея, чи як то буде, а ми будемо, і наші діти, правнуки будуть йти і милуватися вашими роботами. Дякую за зустріч. Вам. Я думаю, що буде цікаво, ми ще з вами десь зустрінемося і попрацюємо далі по інших темах. Добре?